Провідний виробник телекомунікаційних технологій в Україні сьогодні вітає своє день народження. Як колеги, які доповнюють один одного, медіахолдинг 100% вітає з цією знаменною датою. Результатом инновационного характера деятельности нашего предприятия стали разработка и освоение совершенно новых видов продукции, не имеющих аналогов в мире, такие как телевизионные приставки высокой четкости для цифрового телевидения MAC, Orange, а также многотарифные приборы учета потребления электроэнергии. Вся выпускаемая нами продукция выпускается в страны ближнего и дальнего зарубежья. Мы экспортно-ориентированное предприятие, поставляем продукцию более чем 65 стран мира. Сегодня, в день рождения компании, я хочу от всей души поздравить весь трудовой коллектив с этим знаменательным событием, днем рождения. Выражаю искреннюю благодарность всего трудовому коллективу, всем сотрудникам за их командность, сплоченность, за им командный дух. Желаю им, их родным и близким здоровья, благополучия и успехов. Днем рождения! Компанія «Інфоміра» об'єднує цілу групу підприємств, чиєю продукцією користуються у всій Україні, а також ближньому і далекому зарубіжжі. Це складний механізм, який приносить у наші з вами будинки комфорт у вигляді інтернет-телебачення і інших комунікацій, до яких ми так звикли в столітті інформаційних технологій. Ми транснаціональна компанія. За цим я хочу вас поздравити. Ми дійсно в цьому році, за останній рік, ми стали транснаціональною компанією. Мы достигли очень хороших результатов, поэтому я всех вас поздравляю. Хочу сказать вам спасибо за хорошую работу, что мы достигли этих результатов. При покупці майже будь-якого гаджета чи цифрового носія ми звикли бачити на ньому напис «Зроблено в Китаї». Але «Інфомір» – це не той випадок. Все виробництво, починаючи від мікросхеми і закінчуючи коробкою, в яку запечатаний гаджет, налагоджена тут, в Одесі. Компанія зайняла достатньо серйозне положення в производстві современной продукции телевизионных IPTV приставок. Кроме этого, компания продолжает производство многофункциональных приборов учета и систем учета электроэнергии и постепенно завоевывает рынки разных стран. Сейчас, наверное, нет ни одной компании в Украине, которая бы, скажем так, путь которой был бы гладкий и абсолютно легкий. Путь, безусловно, тернистый, но тем приятнее достигать поставленных результатов. Поэтому мы уверены в том, что чем больше будет трудностей на нашем пути, тем, соответственно, все равно это будет нам легче, мы будем сплоченнее, будем целеустремленнее и, соответственно, рано или поздно мы достигнем тех целей, которые перед тобой ставим. Постійне розширення ринку, продаж продукції все в більшій і більшій кількості країн, подібним в Україні можуть похвалитися лише деякі. «Інфомір» об'єднує дві важливі складові – виробництво та надання послуг. Наша продукція продається в країнах СНГ, в Європі, в Америці, і намічається відкриття в Азії представництва, тому ми представлені на всіх континентах. Я займаюся групою компанії «Інфомір Провайдинг», представляємо послуги нашим дорогим одеситам. Доступ в интернет и IPTV на базе приставок MAC-200, MAC-250, которые выпускает компания «Телетек». Группа компаний «Інфомір» – это завод, который привносит в Украину инновации. А саме инновации, доповнені высокими виробничими потужностями, здатні зрушити країну с мертвої точки. Тому те, чим займається дана компанія, гідна загальної уваги. Тим більше у свій день народження.